491 людина захворіла на COVID-19 протягом минулого тижня в Запорізькій області, повідомив заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мащак. За його словами, це на 60% більше, ніж тижнем раніше. На території окремих западних регіонів вже зареєстровані випадки захворювання генною мутацією Кракен. Це новий, скажімо, вірус коронавірусу, що циркулював. Ми думаємо, що і в нас є саме цей вірус. Цього тижня матеріали від наших хворих вже доставлені на лабораторії Центру громадського здоров'я, і найближчим часом ми очікуємо підтвердження, новий цей вірус циркулює в нас або ні. За останні 2 тижні в нас значно збільшився кількість тестувань на коронавірусну хворобу, і на останньому тижні це майже 2000 таких досліджень. Значно це погіршення відразилося на і збільшенні, скажімо, кількості госпіталізованих до стаціонарних лікарень. Наприклад, за останній тиждень 78 осіб було госпіталізовано. Є і середньотяжкі, і тяжкі захворювання, і другий показник для госпіталізації – це по епідемічним показанням, тобто ті хворі, які теоретично могли б лікуватися вдома. Це хворі з організованих колективів, військовослужбовці, хворі з тих сімей, де залишаються люди старшого віку. Відсоток середньої тяжкості і тяжких госпіталізованих на сьогодні складає близько 20. В період повномасштабної війни у Запоріжжі кількість бажаючих зробити щеплення від коронавірусу зменшилась, зазначила регіональна координаторка з вакцинації Марина Колерова. Дорослі мають отримати 2 дози вакцинами, які зареєстровані в Україні, саме CoronaVac або Pfizer. Перші 2 дози – це є базовий курс вакцинації. Щонайменше через 5 місяців людина має отримати бустерну дозу. Щонайменше після першої бустерної дози через 4 місяці має отримати другу бустерну дозу.